з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Життя мирних людей забрала російська армія у Марганці. Надвечір середи ворог обстріляв місто з важкої артилерії. Загинули дві жінки, їм було 62 та 57 років. Ще п'ятеро людей постраждало. Четверо з них ушпиталили, вони у стані середньої тяжкості. Ще одна жителька Марганці лікується вдома. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджені 13 багатоповерхівок та 9 приватних будинків. Побиті магазин, заклад культури та гуртожиток. Понівечені господарські споруди та автівки. А наш наступний сюжет – про тих, хто живе і народжує під звуки вибухів. Нікополь під безперервними обстрілами окупантів, які гатять з території ЗАЕС з липня 22-го. У місті потрощене з 3,5 тисячі житлових будинків, підприємств, медзакладів, шкіл та дитсадків. Тривога про небезпеку лунає чи не цілодобово. Тож нікопольці, які залишаються у рідному місті, практично живуть у бомбосховищах. Там же з'являються на світ і нові мешканці. Кожного вечора наші жінки спускаються до бомбосховища, ночуємо ми в бомбосховищі, пологи приймаємо в бомбосховищі, під час днівних обстрілів також спускаємося в бомбосховище. Персонал та пацієнтки пологового будинку Нікополя від липня 22-го практично живуть у підземеллі, бо російські снаряди трощать усе без розбору – місцеві школи, будинки, підприємства. Нещодавно окупанти поцілили в кількох метрах від будівлі медзакладу. Вибухова хвиля вибила вікна. Тож операційні, пологова зала та стаціонар для породіль вже давно обладнані у підвалі. Одночасно там можуть розміститися кілька десятків жінок. Від початку щільних обстрілів Нікополя під землею народилися 63 малюка. Це наша ургентна пологова операційна зала, вона розташована на двох жінок. Стареньке крісло, але воно є. На ньому можна зробити і операцію за необхідністю. Тут же у нас є і тіснові лампи. Тобто, якщо у нас буде потреба, ми можемо повністю надати тут допомогу. Тетяна також народила в укритті. Її син Михайлик з'явився на світ під канонаду російських обстрілів. 54 сантиметра, вес 3,650. Я як родила, мені сказала, що я така молодець, що їм побільше таких рожениць, як я. Мішку зацілували, там казали, який він красивий. Так приємно було. Взагалі так спокійно, я так уверена, що все буде добре, що навіть якщо друг рядом, що то, не дай Бог, і прилетить, то тут буде все нормально. Про чергову атаку ворога ні Нікопольців здебільшого не встигають попередити. Смертоносний снаряд з боку тимчасово окупованого енергодару прилітає за 23 секунди після залпу. З РСЗВ та важкої артилерії окупанти почасти гатять по мирних жителях і вдень, і вночі. Місцеві призвичаїлися. Вікторія з донькою Веліною живе у багатоповерхівці. Щоночі спускаються у сховище. У нас постійно відбуваються обстріли. Останнім часом вони дуже сильно вчастилися. Тому приходиться брати дітей, приходити в укриття і перебувати тут. Щовечора приходимо, беремо з собою там ковдри тепленькі, беремо термос з чаєм так, і сидимо тут з дітьми. Коли обстріли дуже гучні, це було останнім часом дуже гучно, дуже страшно. Десь якісь моменти я навіть думала, що я вже попрощалася з життям, якщо чесно. Я тримала її за руку і казала, все буде гаразд. Без перебільшення практично живе в одному зі сховищ Нікополя і пан Олександр. Чоловік полюбляє читати, але під час війни перейшов на аудіокниги. Каже, слухає українські повісті, п'єси, і це його відволікає. Крім того, таке читання не потребує додаткового світла, і в навушниках не чутно вибухів. До 12 липня я і не спускався сюди. А після першого обстрілу дуже близько познайомився з цим приміщенням. Занадто близько. 7-10 кілометрів по прямій до Запорізької АЕС. А там ви розумієте, хто стоїть, і що сюди бахає. Навіть інколи не встигає спрацьовувати ця система, зрозуміли, оповіщення. Бо що таке для ракети 7 км? Будинок пані Лариси потрощений ворожим снарядом, але їм з чоловіком пощастило. Коли росіяни вкотре вгатили по Нікополю, їх вдома не було. Зараз її чоловік Ігор латає понівечений дах. Його підняло і опустило, виходить, лаги там попрогинало. Шифер, звісно, він полопався. Хоча вона і стара, але стояла, а тепер... 4 вікна вилетіло, сараї всі завалились, літня кухня завалилась.
Вот, дом, слава Богу, остался цел. Цієї ночі у Нікополі також майже 9 годин лунала повітряна тривога через загрозу артобстрілу з боку Запорізької АЕС. Проте не встигли дати відбій, як місцеві знов отримали повідомлення. Прибережні території. Увага, небезпека. Обстріли можуть бути в будь-який момент, в будь-який час. Тому люди знають, як вже себе поводити і зайве не знаходяться на території міста, а більш перебувають в будівлях, в укриттях. По місту дійсно багато укриттів, це в нас десь більше 200. Альона Вітрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». 8-річний хлопчик, який втратив у трагедії на Перемозі матір, отримав квартиру. Ключі від нової оселі Зориславу передав один із дніпровських забудовників. 14 січня російська ракета назавжди забрала життя мами хлопчика, стоматологині Ольги Усової. Вбивчий снаряд застав Ольгу з подругою дорогою на тренування. Російський теракт на Перемозі залишив Зорислава напівсиротою, а його батька – вдівцем. Ми з Донецька, ми з 14-го року мешкаємо у Дніпрі, але власного життя, житла ми ще не купили. От, а, ну, так склалося, що я вкладав в бізнес, ну, але на квартиру я ще не заробив. Але коли трапилася ця ситуація, ну, на мене звалилося ще додаткові розходи. От, і це дуже-дуже виручить нас. Помагав у візні, коли це все случилось. Ну, каждый, чем мог, тем помогал. Вот. И, естественно, это, наверное, нет такого человека, который не сопереживал бы эту ситуацию. Город думал, как расселить людей. Вот. Ну, у меня уже сразу созрело решение. Смертоносна ракета поцілила в житловий будинок на Перемозі 2 місяці тому. Зруйнувала 2 під'їзди, вбила їхніх мешканців і людей, які проходили повз. Від трагедії місто оговтується й досі. Над Перемогою стоїть траур, а відновлювальні роботи не припиняються. У вцілілій частині багатоповерхівки встановили вікна та зробили перший базовий етап відбудови. Дніпряни, чиє житло зруйнувала російська ракета 14 січня, почали отримувати по 2 мільйони гривень. Зараз місто закінчує оформлювати та перераховувати всі кошти для родин постраждалих. На цьому тижні ми також перерахуємо кошти ще для 6 родин, і у процесі оформлення ще перебуває 14 пакетів документів. Згорів заживо. Під Кривим Рогом сталася смертельна автотроща. ВАЗ виїхав на зустрічну смугу і врізався у вантажівку. У результаті зіткнення легковик загорівся. Від отриманих травм водій ВАЗу загинув на місці. У керманича фури численні поранення. Його госпіталізували. І вночі у Кривому Розі була й пожежа. Там палав торговельний павільйон на території авторинку. Вогонь знищив легковик, що був всередині, запчастини та вхідні двері. За півгодини полум'я загасили, обійшлося без постраждалих. Завдали довкіллю збитків на 2 мільйони гривень. На Дніпропетровщині 5 учасникам організованої групи повідомили про підозру у скоєнні злочину. Їм закидають незаконну поробку дерев на території Новомосковського району. Спиляні насадження зловмисники перевозили до будинку організатора схеми та на орендовані ділянки виготовляли дрова і реалізовували сировину приватним особам. За півроку чорні лісоруби вирубали понад 200 дерев – дуби, ясени, клени, акації. Правоохоронці провели 15 обшуків і вилучили лісоматеріали, бензопили, сокири, мобільні телефони, транспортні засоби, гроші, документацію та зброю. Прокурор надіслав до суду клопотання про взяття зловмисників під варту. Тиснули психологічно і погрожували фізичним насильством. Поліція затримала і повідомила про підозру 2 мешканцям Кривого Рогу. Їх звинувачують у вимаганні неіснуючого боргу. За даними слідства, в лютому криворіжці, серед яких був і держслужбовець, вимагали у потерпілого $3000. Щоб змусити чоловіка сплатити гроші до конкретної дати, зловмисники неодноразово його залякували. Підозрюваних заскочили на гарячому під час передачі частини коштів.
На цьому я з вами прощаюся. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Тримаймо стрій. Ми – мужня країна, Україна.